Як гахнуло, душа в п'яти пішла. Так згадують нещодавну атаку на Нікополь місцеві. Днями ворог накрив центральну частину міста артилерійськими снарядами. Під удар потрапили домівки. В одному з будинків вікна повилітали з першого до четвертого поверху. Оце було страшне скло. Ну дивіться, дівчатка, оце, що, оце треба міняти все. Вигнуло раму, так? Ну да, сюди уже. От дивіться, оце. Під удар потрапили й міські служби. Боєприпасом пробило Нікопольську філію центру зайнятості. Частково зруйновані дах і другий поверх, а стелю першого помережили тріщини. Поки приміщення латають будівельники, спеціальна комісія оцінює масштаби руйнувань. Після висновків комісії ми тоді приймемо рішення. Або люди будуть евакуйовані і працювати дистанційно на інших місцях, де в нас створені центри зайнятості, це Томаківка і місто Покров. Або якщо буде інші висновки, тоді буде прийматися определене компетентне рішення. Місто не встигає оговтуватися від безперервних ворожих атак. Вирву від снаряду та сліди від уламків і досі можна побачити у місцевому сквері. Сюди нещодавно теж поцілили загарбники. Звісно, обстріли, але все одно люди живуть. І стараємося для людей робити, щоб було чисто, щоб красиво ходили, щоб не боялися, а щоб хоч як не було, ну город щоб був чистий і красивий. Загалом безпекова ситуація на Нікопольщині залишається складною, говорять в районі військовій адміністрації. Щоночі ворог атакує артилерією, а щодня дронами камікадзе. Їх на громади області ворог направляє до 20 на добу. Владці говорять, ворог використовує мирні населені пункти як полігон. За попередніми даними військових, на тимчасово окупованій території вздовж колишнього Каховського водосховища перебуває майже 2000 окупантів. Це ті загони бойові, які складаються з бійців Росгвардії, з спецбійців, з бійців Збройних сил Російської Федерації. Частина, на жаль, займається артилерійським ураженням наших територій і запуском FPV-камікадзе. З чим зв'язати наплив камікадзе? Ну, перше, вони банально навчаються. На жаль, росіяни використовують і розглядають наші території, в тому числі як майданчики для навчання своїх пілотів, які потім їдуть на запорізький напрямок. У районі військові адміністрації додають, українські сили оборони знешкоджують понад 70% ударних безпілотників. Та їх не меншає. Тож сирени не замовкають. Нині у Нікополі під звуками тривог і постійними обстрілами живуть приблизно 50 тисяч людей. Та попри все, покидати свої домівки не збираються. Страшно, звісно, а куди діватися? Я люблю це місто, яка я нікопольчанка, народилася і виросла тут, училася тут. Я думаю, що це жахіття скоро закінчиться. Я вірю в перемогу України. Айміна Арнаут, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».